Не додому вночі йдучи, з куминої хати, і не спати лягаючи, згадай мене, брате. А як прийде нудя в гості, та й на ніч засяде, отоді мене, мій друже, зови на пораду. Отоді згадай в пустині, далеко над морем, свого друга веселого, як він горе боре, як він свої думи тії і серце убоге, заховавши, ходить собі та молиться Богу, та згадує Україну і тебе, мій друже. Та іноді й пожуриться, звичайне, не дуже, а так тільки. На дворі, бач, наступає свято. Тяжко його, друже, брате, самому зустрічати у пустині. Завтра рано заревуть дзвіниці в Україні, завтра рано до церкви молитись підуть люди. Завтра ж рано завиє голодний звір пустині і повіє ураган холодний, і занесе піском, снігом курінь мою хату. Отак мені доведеться свято зустрічати. Що ж діяти? На те й лихо, щоб з тим лихом битись. А ти, друже мій єдиний, як маєш журитись, прочитай оцю цидулу і знай, що на світі тільки й тяжко, що в пустині, у неволі жити. Та й там живуть, хоч погано, що ж діяти маю? Треба померти, так надія, брате, не вмирає.